На деяких автошляхах Миколаївщини ускладнено рух транспорту. На території Миколаївської області створено 6 територіальних виборчих округів. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго ранку. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Благодійна організація «Соняшник» спільно з Миколаївським академічним художнім російським драматичним театром організували новорічне свято для дітей з інвалідністю, дітей з малозабезпечених сімей, дітей учасників антитерористичної операції та дітей, що побороли онкологію. Директор Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Артем Свистун говорить, що вже сьомий рік поспіль у театрі ставлять благодійні вистави. Сьогодні грають 12 місяців. Ну, одну из двух, Ваше Величество. Либо казнить, либо помиловать. Саме в цей день, 25 грудня, в день Різдва Христового, і театр традиційно робить ці вистави новорічні під час новорічних канікул. Запрошені на виставу жителі Миколаєва, що бажають допомогти дітям з онкологією. Ми пригласили дітей, вони прийшли безплатно. Ми запросили дітей, вони прийшли безкоштовно. Діти, які потребують, діти учасників антитерористичної операції, діти-інваліди і діти-батьки, яких купили ці квитки. І теж будуть брати участь і цим самим допомагають онкохворим дітям. Також у програмі заходу розважальна програма та майстер-класи. Праздник, ёлка. Свято, ну ялинка після цього. Буде вітати Святий Миколай. Буде роздача подарунків, призів, багато конкурсів, конкурс костюма. Кожна дитина піде з призом, крім подарунка. Анастасія Фесенко на святі з трирічним сином Степаном говорить, що за допомоги фонду «Соняшник» купили сину кохлеарний імплантат. На новорічний захід фонду приходять не вперше. Нравиться представлення. Подобається дійство. Подобається, що дітям проводять свято, дарують подарунки і Дід Мороз. Діти завжди задоволені, і ми раді відвідувати такі заходи. 10-річна Катерина Ганічева 6 років тому поборола гострий лейкоз. Сьогодні на заході з мамою та молодшою сестрою. Нравиться дітям дуже і подарки, і розвлечення. Подобається дітям і подарунки, і розваги, і ялинка, спектакль. Все дуже шикарно, все добре. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова. Телевізійні новини Миколаївщини. У зв'язку з погодними умовами на деяких автошляхах Миколаївщини ускладнено рух транспорту. Зокрема, вчора, 25 грудня, на автодорозі М-13 Кропивницький-Платонове на території Арбузинського району було заблоковано проїзд автотранспорту. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. На автошляхах спостерігається ожеледиця та снігові замети, які на деяких ділянках сягають 1 метра. Над розчищенням автошляху працює дорожня техніка. Поліцейські з рятувальниками забезпечують безпеку дорожнього руху та надають допомогу його учасникам. Для організації та проведення виборів президента України на Миколаївщині будуть використані кордони одномандатних виборчих округів, які були утворені відповідно до закону України про вибори народних депутатів України. Центральна виборча комісія відповідно до 3-ї частини статті 19 закону України про вибори президента України опублікувала у газеті «Голос України» перелік територіальних виборчих округів для чергових виборів президента України з зазначенням їх номерів, меж та центрів. Слід зауважити, виборчі округи будуть відрізнятися від округів, які використовувалися на позачергових виборах президента у 2014 році. На території Миколаївської області створено 6 територіальних виборчих округів. Це була остання інформація у ранковому блоці новин. Наступний випуск ТНМ дивіться о 13:30. Побачимось.